Пікмен. Співак. Проєкт повністю незалежних від будь-яких сучасних музичних тенденцій і напрямків поп-музики. Доброго ранку. Доброго утра. От Алекс так дуже одразу амбітно заявив про те, що незалежний. Так, ось те, що можна перекласти з англійської мови, як словом «індепендент», те, що є вже давно напрямком не лише в музиці, але взагалі в культурі, в мистецтві, як інді, так, інді-рок, інді-поп, інді-фолк, і багато всього з цією приставкою інді. Дуже мені близький саме британський інді-рок, але, чесно кажучи, ось відверто одразу, те, що робиться в Україні під цим напрямком, ну, часто є таким копіюванням без особливого бажання. Розповідай про свою кар'єру, про свою музичну кар'єру, чому цей напрямок, як ти зрештою починав. Ну і доброго ранку тобі, Алексе. Добре утро. Ну, інді-рок, да, це незалежна ж музика. І просто так цим названням можна дуже багато що назвати. От любой, в принципі, від рока, сучасний, з 90-х, він є інді-рок по своїй вообще природі. І мені як-то по душі просто свободи в аранжировках, в гармоніях, в словах, вообще во всьому написанні пісен. І поэтому інді-рок. Пусть, чого ні. Ой, а я у захваті від голосу нашого гостя. І ти знаєш, думаю, що я не дочекаюся. І думаю, що саме зараз влучний час подивитися відео з концерту. Це таке аматорське відео, але як знімають на так, телефону. Так, це ж інді-рок, це тому, все це незалежно. Тому так і має бути. Підхід. І як сказав Алекс Пікмен, чого ні, тому подивимось зараз. Да, індепендент кліп вийшов, тому я б сказав, що це, знаєте, коли там на телефони десь знімають. Прикольно, слухай, молодець, у тебе класний стиль, і вокал є, вимова англійська, адекватна, що теж не дуже важливо. Я б навіть сказав, що ти в нас такий підростаючий український Алекс Тьордер, так як фронтмен гурту Arctic Monkeys. Розповідай, як тобі взагалі виступати?
багато, і такий ти дуже вальяжний, чимось це нагадало. І той же гурт Baby Shameless, ну багато може британських згадувати гуртів. Все там вальяжні британці, це у них в крові на сцені. Мені виступати, чесно говоря, не дуже подобається, поки що, тому що це, ну, міста, типу, клуби маленькі, зрителі немного. Тобі показує. Хочеться одразу десь в Лондон, на Вемблі. Мені не подобається звук просто, на самом деле, навіть в клубах. От, типу, вже на стадіончик, бо там десь шуму побольше, от це грязі, от це було б круто. Ну, треба старатися. До цього треба прийти. Так, от цікаво дізнатися, займаєшся ти вокалом чи ні. Тому що тембр дуже гарний, я це вже відмітила. Це дійсно так. З цим треба працювати. Або навпаки, ти вважаєш, що як є, так є. Ні, я в принципі не займаюся вокалом. Ну, немного разі ж то. Перед концертами готуюся, або типу перед студією. Тобто розпівуючись? Ну, у мене там кожного типу дня, що у мене в 3 часа дня на це, урок вокалу діти. Ні, це скучно. Це не по інді-рокерсь. А чим ти займаєшся взагалі в житті, окрім музики? В тебе є якась, скажімо, професія? Чи ти там навчаєшся, чи працюєш над собою? Якщо не працюючи постійно над вокалом, то над чим тоді ти працюєш? Чи ти все ж таки весь в арті, в мистецтві, в музиці? Ну, блін, щоб писати пісні, нам треба багато читати, фільмів смотреть, набиратися якоїсь інформації з зовнішнього світу, щоб було о чому писати. Вот этим я і займаюся. Футбол граю, Гріфін смотрю. Що тебе надихає? Грав футбол і перегляд Гріфінів, читання книжок, можливо, улюблена дівчина, дружина. Вдохновення приходить во время, уже коли ти починаєш скорее писати пісню. У мене лично. Тобто треба просто як, навіть коли немає бажання взяти там. Ручку чи олівець і папір, чи ну, там телефон. Я починаю написання пісень з музики, мені цікава гармонія музикальна. Я намагаюся в ній розібратися, іскати якісь нові границі. Тобто, іменно чисто гармонічний підбор акордів. І коли в пошуку, може бути, і приходить. В тебе є музична освіта, чи ти сам? Ну, це найприкольніша історія, чесно кажучи, як на мене. Ну, дуже рокерська, так? Так. Чому англійська мова? Чи будуть пісні на українській? Ну, не знаю, може бути, і будуть, може бути, і ні. Чому англійський язик? Ну, тому що, по-перше, це всі його розуміють. І в Латинській Америці, і в Азії, і ну, в будь-якій країні світу його хоч немного розуміють. А український розуміють тільки в Україні, в принципі. Ось тут цікавий момент, так? Алекс сказав про Латинську Америку, про Азію. Тобто є плани в тебе виходу на міжнародний, даруйте за слово, ринок? Чи, можливо, вже якийсь експіріенс? Можливо, ти намагався все ж таки звернутися до європейських лейблів, скажімо? Ні, я ще не питався. Над цим якраз йде робота. Ну, і, звісно, в планах є, тому що чим шире аудиторія, тим краще. В мене буде таке питання, непросте зараз. Ой-ой-ой. От ти знаєш, цікаво, ти сказав про те, що на англійській мові дійсно тебе може зрозуміти весь світ, так? А все ж таки люди, які так хочуть, так, щоб їх зрозумів весь світ, напевно, мають якусь мету, щось донести, ну, як будь-який артист, так? Тобто ти відчуваєш в себе цей потенціал, і головна мета, головний сенс твоїх текстів, який? Про що ти пишеш? Ну, в основном пишу про обычных людей, которые каждый день ездят в троллейбусах в 6 утра на работу, на эфир, может быть. И которые не хватает звезд неба, у которых, может быть, есть мечта забить на это все просто и почувствовать себя свободным, куда-то свалить, в какую-то другую страну, может быть, поехать путешествовать. Людей, которым чего-то не хватает в жизни, вот об этом. Про боль пишу, да, которую люди чувствуют в жизни постоянно, да. От ти переїхав би до іншої країни, тому що ти українець, але який дуже інтегрований, можна сказати, в американо-британську, європейську культуру і в цей простір. Ну, якщо б було пропозиція хороше, то да. Ну, а в тебе є така ціль, як, ну, самореалізація, це звичайно,
але при цьому ось полишити Україну, чи все ж таки щось зробити для цієї держави? Ні, цель уїхати з України, типу, ліж би уїхати. Ну, якщо буде приложення зарубіжного лейбла, то чого би ні? Угу. Ну, дуже цікаво дізнатися, тому що, ну, знаєш, це не про тебе сказано, дуже багато хто там з музикантів молодих зараз намагається бути там, скажімо, за андеграундним, так? Хоча навіть ось хвиля того ж інді-року, який там досяг свого такого мейнстрімного буму в 2000-ні роки, то там того ж можу сказати одного зі своїх улюбленців Алекса Капраноса, фронтмена Франц Фердинанд, який сказав, що, ну, нинішній навіть інді-рок, так ось ми вже не стільки рок-гурти, скільки поп-гурти. Тебе ось ця комерція, вона вабить? Є бажання все ж таки стати комерційно успішним, щоб, знаєш, там дівчатка наспівали, підтанцювали, ну, під твою музику? Ну, всіх привлекають, всі ж ми животні, хочемо наживи на самом деле, люди, да. Но не очень сильно. Есть Пидорти, который тоже довольно успешный, но при этом он остается в андеграунде, допустим. Тобто тобі хотілося б десь такому, да, ряді бути? Да, оставаться все-таки собой і независимо, действительно. Угу. Круто, дуже лаконічно і оригінально. Це Алекс Пікмен, фронтмен одноіменного, можна сказати, проєкту. Тому бажаємо тобі великого успіху і дякуємо, що був з нами цього разу. Дякую.